Півсотні митців з когорти Закарпатського осередку Національної спілки художників України презентували свої роботи у галереї «Ужгород». Це одна з експозицій, яка відкрилася у обласному центрі до Всеукраїнського дня художника. Особливо, тому що тут представлені і графіка, декоративно-прикладне мистецтво, і скульптура. Власне, три секції представили цього року, більше як 60 робіт. 14 авторів із секції, яку я представляю, так, декоративно-прикладного мистецтва. Причому більшість із прикладників представили свої роботи такого площинного характеру. Це є така популяризація мистецтва, популяризація нашої організації, а також нашої творчої діяльності, творчої роботи. І тому робота з молоддю є також активною, вона є також в пріоритеті. До виставки долучилися не тільки знані митці, а й молоді та починаючі закарпатські художники. Зокрема, й студенти, які вперше беруть участь у заходах такого масштабу поруч з корифеями образотворчого мистецтва. Це моя перша виставка. Представила свої дві роботи – картонографію та ліногравюру. На картонографії зображені дві рибки, які мене надихнули з самого початку, бо я давно захоплююся морським світом. На ліногравюрі я зобразила наш кафедральний собор. Хотіла показати людям, що це є теж велич нашого міста, яка несе за собою багату історію. І показати саму будову та фактуру, яка збереглася уже з давніх років. Жив у берегу, він надихнувся новою будовою, греко-католицька церква, така дуже сучасно зроблена. Я нею вдихнувся, ну і подумав, на графіку буде гарно її взяти. Гарні геометричні форми, стилізація. А картонографія, друга моя робота. Я взяв метелика, стилізував його геометрично. І в цій роботі можна побачити різні, як можна сказати, ілюстрації. Може, хтось бачить кораблі в морі, хтось бачить музику, хтось от метелика, як я бачу. Представити свою роботу як вперше, це доволі страшно, переживання є, але як для початку художньої творчості, там, в майбутньому розвитку, то добре. Краще починати зараз. У Закарпатському обласному художньому музеї імені Йосипа Бокшея понад 6 десятків митців також презентували свої роботи у секції «Живопис». Це довгоочікувана виставка, до якої ми готуємося всі художники кожен рік активно. Всі щось хочуть принести свіже, щось цікаве, необичне. І тому в повітрі бурлить ота, розумієте, енергія і енергетика така творча. Третя виставка під час війни в Україні. І ми завжди переживаємо, тому що у кожного є свої певні емоції, які часто виникають і на полотні. Часто вони просто десь залишаються глибоко в душі. Але ці переживання відчутні, я вам скажу, не впряму, а от вони десь є присутні в роботах. Дня художника усіх представників образотворчого мистецтва вітали з святом. Також традиційно найкращим та найактивнішим митцям краю вручили грамоти та медалі. Приємно відчувати, що ми комусь потрібні. Взагалі художники – це такі люди свята. Вони собі малюють, кожен думає, що це така радість, кожен день свято. Ну, дійсно, художники таке здається, що це не робота, що це просто відпочинок. Але кожен щось старається таке зробити, щоб і для інших людей це стало радістю, відпочинком. Якось ділимося своїми емоціями з іншими, з глядачами. Обидві експозиції відкриті для поціновувачів прекрасного два тижні. А саме свято майстри пензля щороку відзначають другої неділі жовтня.